З 18 листопада працівники ДАІ, водії та пішоходи працюватимуть, їздитимуть та ходитимуть по-новому. До цього має спонукати прийняття Верховною Радою закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення регулювання відносин у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Зокрема, ним передбачається фіксація порушень спеціальними технічними засобами. В автоматичному режимі будуть працювати відеокамери, які будуть фіксувати порушення. При цьому адміністративний протокол на порушника складатися не буде, а будуть виноситись постанова на підставі тих фотознімків. При цьому порушнику в триденний термін направляється копія всіх відеоматеріалів, копія постанови, і порушник мусить сплатити винесений штраф. Відповідати за законом будуть водії, які знаходилися у стані не тільки алкогольного, а й наркотичного чи іншого сп'яніння, або були під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу. Зупинятимуть і тих, хто під час керування транспортним засобом спілкувався по мобільному телефону, тримаючи його в руці. Адміністративні стягнення за порушення правил дорожнього руху доповняться новими видами – громадськими роботами, тимчасовим вилученням талону про проходження державного техогляду, ліцензійної картки. За порушення правил дорожнього руху значно підвищаться штрафні санкції. Перевищив швидкість на 20 км на годину – штраф складатиме 255-340 гривень. На 50 км на годину – 510-680 гривень. За керування транспортними засобами у стані сп'яніння передбачено в перший раз накладання штрафу на водіїв від 2550 гривень до 3400 гривень. Або позбавлення права керування транспортними засобами на срок від 1 до 2 років, або громадські роботи на срок від 40 до 50 годин, або адміністративний арешт на срок від 7 до 10 діб. При повторному протягом року вчиненні цього правопорушення водії позбавляються права керування транспортними засобами на срок від 2 до 3 років з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого, або громадські роботи на срок від 50 до 60 годин, або адміністративний арешт на срок від 10 до 15 діб. Якщо водії таке допускають вже в третій раз на протязі року, це вже передбачає позбавлення прав до 10 років з оплатним вилученням транспортного засобу. У ряді випадків інспектор ДАІ матиме право тимчасово затримати транспортний засіб шляхом блокування або доставити його на спецмайданчик чи стоянку. Правоохоронці нагадують, учасниками дорожнього руху на рівні з водіями є пішоходи. Нерідко аварії трапляються саме через їхнє ігнорування відповідних правил. Непокора пішоходів сигналам регулювання дорожнього руху, перехід ними проїзної частини у невстановлених місцях або безпосередньо перед транспортними засобами, що наближаються, невиконання інших правил дорожнього руху тягне за собою попередження або накладення штрафу від 51 до 85 гривень. Хочу зауважити, що значна кількість наших пішоходів не виконують правила дорожнього руху, що приводить до дорожньо-транспортних пригод. При цьому ці самі пішоходи травмуються або веде до загибелі. Тому звертаюся до пішоходів, що боротьба буде за дотримання правил дорожнього руху не тільки з водіями, а також з пішоходами. Такий самий штраф чекає на тих, хто нехтує ременями безпеки та водіїв скутерів, мопедів та мотоциклів, які не користуються мотошоломами. Звичайно, існує думка громадян про те, що введення нових законів, нового законодавства про штрафні санкції збільшить хабарництво в лавах ДАІ. З цим явищем керівництво ДАІ, керівництво держави бореться, що майже, скажімо так, щоденно бореться. І контроль набагато за працівниками ДАІ набагато збільшиться. Працівник, хочу зауважити про те, що ні про який розрахунок і штрафи готівковою масою на дорозі не може бути і мови. Штрафи будуть всі сплачуватись через відділення банків і будуть представлятися тільки квитанціями про сплату штрафів.